У Каліфорнії у місті Йорба-Лінда легкомоторний літак упав на житловий будинок. У катастрофі загинуло 5 людей. Серед них пілот, а також 2 чоловіків і 2 жінок, які перебували в помешканні. На місці падіння спалахнув вогонь. Він охопив одразу 2 будинки, прибули пожежники. За фактом інциденту розпочали розслідування. Причина аварії наразі невідома.